За це рішення проголосували 44 депутата з 63 зареєстрованих. Новим секретарем міськради обраний представник фракції «Слуга народу» Анатолій Куртєв. Його кандидатуру підтримали 53 депутата. Кадрова ротація торкнулася і заступників Запорізького міського голови. Зокрема, затверджені кандидатури Андрія П'ятницького, Анатолія Васюка, Олександра Константинова, Олексія Нікіфорова, Романа Тарана та Геннадія Наумова. Роман Омельянович залишився на посаді керуючого справами виконавчого комітету Запорізької міськради, а Віктор Гординський – заступник міського голови та у складі виконавчого комітету Запорізької міської ради. Попрацювавши 4 місяці, вони зрозуміли, що в них теж є бажання долучитися до процесу керування містом. А саме виявили бажання стати заступниками міського голови. Чи мають право депутати це робити? Звісно, мають. Є більшість. Законом це дозволено. Ну, а найголовніше питання не в тому, хто є заступниками, як вони будуть працювати. Під час сесії запорізький міський голова Володимир Буряк оголосив про переформатування депутатського корпусу шляхом створення широкої коаліції. До неї увійдуть фракції всіх політичних партій Запорізької міськради, повідомив Володимир Буряк. Він висловив сподівання, що нова модель роботи депутатів буде більш ефективною для вирішення проблем міста. Об'єдналися навколо фігури мера і прийняли рішення сформувати широку коаліцію і спільно взяти на себе відповідальність за розвиток нашого міста, за його життєдіяльність. Фракція самого міського голови «Єднання» також увійшла до широкої коаліції. Два представники цієї партії будуть заступниками. Сам Наумов і П'ятницький обидва відповідатимуть за медичну галузь, тобто не можуть бути в опозиції. Позиція мер і його політична сила. Це було б безглуздо.